Будь-яке суспільство не може існувати без контролю. Керувати громадою мають її обранці, як це і відбувається вже багато років. Втім, самоврядування – це давня слов'янська традиція, що пішла ще з часів Київської Русі. У сучасній Україні День місцевого самоврядування відзначають 7 грудня, починаючи з 2000 року. Міська влада Жовтих Вод також святкувала професійне свято. В четвер у Великій залі міськради відбулися урочистості за участі депутатів, працівників міськвиконкому та керівників міських підприємств. Я хочу поздоровити вас всіх з цим святом, побажати всього найкращого, а перш за все вашим родинам терпіння, як я кажу. Стільки ви знаєте, коли ви приходите після роботи, а тут відпрацьовуєш так, що ніхто в нас місцевому самоврядуванні на півтори ставки не може працювати, стільки, ми працюємо. І ваші близькі, які зустрічають вас вдома, інколи виглядають, в якому ви настрої. Так і моя дружина виглядає, який я сьогодні прийшов, в якому настрої. Різний настрій буває. Тому я бажаю вашим близьким, вашим родичам, найближчим, щоб вони все ж таки витерпіли ваше служіння нашому народу, нашій громаді. Це служіння, яке може інколи і неблагодарне, як я кажу, знаєте, не завжди ми будемо погані, щось не те зробили, щось не так зробили, але ми робимо, намагаємося працювати в тих умовах, при тих заробітних платнях, які ми отримуємо, і в межах закону про запобігання корупції, до речі. Ніхто ж не розуміє, які нам треба заповнювати декларації, як слідкувати за своїм життям, шах ліво, шах право, стрибки на місці – це провокація. Тому ще раз, здоров'я, витримки вашим близьким, а взагалі-то мені дуже подобається працювати в колективі, який є наша громада, наше місцеве самоврядування, наші депутати. Я дуже вдячний їм за підтримку, за те, що у нас, я завжди кажу, нема ні бійок, ні криків, ні матюків, я не чую. Кажуть, а чого за вас не б'ються? Не б'ються, у нас просто люди працюють, а не тварини. Почесними грамотами Дніпропетровської обласної ради, народного депутата України Олега Кришина та міського голови Володимира Абрамова були нагороджені кращі працівники бюджетних установ, голови квартальних комітетів та ОСББ, депутати міської ради, члени міськвиконкому. Привітання з професійним святом управлінці отримали від нинішніх та бувших колег – міського депутата Наталі Зінченко, депутата обласної ради Дмитра Чорного, представника виконкому Надії Воськової, директора тепломереж Сергія Донченка, а також настанови та поради від колишнього керівника фінансового управління, а зараз голови ветеранської організації Олександри Пануліної. Сьогодні в непростий для України, для всього українського народу час, саме органи місцевого самоврядування повинні виконувати волю громад та спільно відстоювати їхнє прагнення жити у цивілізованій, заможній та безпечній державі. З нагоди свята прийміть слова вдячності за сумлінну та самовіддану працю на благо розвитку нашого рідного міста. Від щирого серця бажаю всім здоров'я, достатку, мира та злагоди, витримки і віри. Я звертаюсь до кожного з вас з проханням працювати так, щоб гідно представляти тих людей, які вам довірили це робити. Це в першу чергу стосується міського голови, депутатів усіх рівнів, працівників виконавчої влади, голів ОСББ, представників квартальних комітетів та ще багато-багато інших людей. Я бажаю, щоб у ваших родинах завжди панувала злагода та спокій, добробут та процвітання. Я звертаюсь до вас працювати по совісті, працювати по закону. Адже за цю роботу не треба чекати вдячних слів, що хтось вам підійде та подякує. Працюйте так, щоб вам потім не було соромно дивитись людям в очі. З кожним годом, в принципі, скажімо так, роль місцевого самоуправління росте. І хотілося б пожелати, щоб ті реформи, які зараз проходять в нашій країні, вони не тільки повноваження на місцеві органи віддавали, але й побільше фінансування віддавали для того, щоб добре, якісно і реально реалізовувати ці
скажем, полномочия. Так получилось в моей жизни, что очень много лет в тех или иных ипостасях я бывала в этом кабинете. И как руководитель коммунального предприятия, как член исполкома, как депутат, и снова сейчас как член исполнительного комитета. И хочу сказать, что всегда, во все времена, властью были недовольны. Почему? Потому что власть принуждает, власть заставляет. И как бы, но с другой стороны, без всего этого, ну, понимаете, нет единого порядка. И когда нет в городе головы, нет депутатского корпуса, нет власти, нет хозяина, город начинает разваливаться. Мы давно ждали деятельного мэра, он у нас появился. И поэтому я понимаю, как нелегко штатным работникам теперь работать. Не состоялась бы громада без бюджета. Это не обговаривается, это основной вопрос. И вот когда бюджет принимается за 40 минут, за час, это очень приятно. А ведь 20 лет тому назад, вы знаете, сколько мне приходилось сидеть здесь и давать нам учить, чтобы нам принять бюджет. И он был намного эффективнее. Мы доходную часть бюджета пополняли полностью своими средствами. Мы отдавали в государство больше, а получали треть, часть только всего того. Мы не знали, что такое дотация. Мы не знали, что такое субвенция, тем более. Мы потом уже при нас, позже немного появилась льготы и субсидии. Плохо, конечно, до сих пор слышать о том, что государству на более выгоднее отдавать все, все доходы собирать на территории, на данной территории города, поселка или области, и затем финансировать. А я вот считаю, как финансист, что было бы наоборот. Все то, что мы собрали здесь, осталось здесь, мы распределили. И ведь цель бюджетной комиссии – это основная комиссия, которая должна работать эффективно, целенаправленно, рационально вместе с депутатской комиссией и финансовым управлением. Заручено трудовому коллективу «Жартовость Тепломережа». Привітаємо вас з професійним святом працівників місцевого самоврядування, ветеранів, депутатський корпус. Бажаємо щастя, здоров'я, подальших успіхів праці та приватному житті. Та головне для людей, які служать народу, це подяка від громади. Тож привітати їх прийшли творчі колективи міста, як дорослі, так і маленькі. Ми прийшли до вас на землю, та субагато. Хочемо всіх ми привітати, особливо щось сказати. Ви люди поважні. З портфелем, з мандатом, працюєте плідно до міста завзято. Депутат – це сильне слово, він турбується про всіх навколо. Буває так, що й вночі не спить, бо за все душа болить. Нові, сучасні, дітям всі подував. Добре кажеш, а от я все з лікарні почала, щоб найкращі лікарі всі приїхали сюди. Друзі, всіх вас слухав я, тепер черга вже моя. Мер! Це вам не просто так, без команди аж ніяк. Бізнесмени, меценати і спортсмени, депутати, спонсори, директора. Згуртуватись всім пора. Грандіозні плани маєте, кошти мудро витрачаєте. Що було приємно нам? А ми будемо вдячні вам. Та бажання усім, хто в цій залі, хай усмішка ся
Усі любили уроки фізичної культури. Отже, на фізрі. Тук-тук-тук, можна? Так, запізнення, присів, став, присів, став, перекид вперед. Ти що? Перекид назад. Березка. Струнко, прізвище. Я взагалі-то мама Толіка. Ватрушкіна. А Толік слухається? Так, слухається весь умову. Громадська робота віднімає дуже багато часу. Іноді його не вистачає на власних дітей. У психолога. Доктор, я вам тут сина привела. Добрий день, розповідайте. Кажи. Ти можеш нормально розмовляти? Доктор, у мене проблеми, я закомплексований матч. Ну ладно, сюди розповідай. Та що тут розказувати? Давай, мене бив. А я? А я стояв. Чи як дурак стояв? Зажоханий він у мене якийсь був. А ви самі не здогадуєтесь, чому у вас така дитина? Каже, це я здогадуюсь. Це тому, що він у мене не спить вночі взагалі. Буває, підійду до нього мочу, фонариком в оце посвітю, а він не спить. Прямо фашист, а не дитина. Скажи, а чого ти боїшся? Та всього він боїться! Навіть з дівчатами боїться знайомитись. Буває, візьму його так за волоси, підводю до дівчат і тиці. А він боїться і все. А може, ну ви не думайте, чому у вас така дитина? Ви теж помітили? Це очевидно. Переласкала я його. Ой, переласкала. Гіперопіка, добре. Дякую!